привіт! Ми продовжуємо подорожувати Україною, зустрічати з успішними людьми. І сьогодні ми в місті Соснівка, Львівської області. Завітали до міської ради, щоб поспілкуватися з міським головою міста Соснівки, де поговоримо про її успіх, бажання та досягнення. І ще, звичайно, багато цікавого. Зустрічайте, Ірина Харчук. Доброго дня, пане Ірина. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що в вашій роботі найважче, що найцікавіше? Моя робота, взагалі, це покликання кожної людини до кращого життя, до самобутності, до традицій, які є, збереження їх. І, звичайно, робота з молоддю, тому що за молоддю, за молодим поколінням майбутнє нашої України і, звичайно, нашого регіону. Всі успішні люди мріють. Розкажіть, будь ласка, про вашу мрію. Ви знаєте, йдучи на посаду міського голови, напевно, в кожної людини повинен бути обов'язок, відповідальність. І в першу чергу це за своїх громадян. І моє бажання – це, звичайно, успішне, перспективне місто з усміхненими людьми, з позитивом обов'язково. І це є основне, що може міський голова, як морально, ну фізично – це, звичайно, вже роботи, які повинні задовільняти всі потреби населення, як старшого покоління, так і підростаючого. А чим ви користуєтесь, коли потрібно швидко прийняти рішення? Насамперед, один в полі не воїн, і тому я маю багато радників, і в першу чергу я приймаю рішення відповідно до питань, які назрівають. Це від молоді, з якою я працюю, і в нас іде така злагоджена робота з учнівським самоврядуванням, тому що насправді зараз молодь прогресуюча у всіх питаннях, і ми стараємося в нашому місті в першу чергу задовільнити їхні вимоги, тому що щоб вони розвивалися як і духовно, як і мистецько, культурно, так і щоб вони могли себе реалізовувати в подальшому, потрібно починати з маленького. Ви багато спілкуєтесь з різними людьми. Розкажіть, будь ласка, як знаходити спільну мову? Насамперед, потрібно вислухати людину і її проблему. І коли поспілкуючись з кожною людиною і знаючи вже її проблеми, я можу зорієнтуватися і вирішити питання, направляючи її в певні напрямки. У нас є і житлово-комунальні питання, які на даний час в нашому місті гостро стоять, тому що місту в вересні місяці виповнилось 60 років з дня заснування, і територія міста Соснівки є підробленою шахтно-видобувними підприємствами. Є проблеми, які стосуються і колекторів каналізаційних, і житлових будинків, які дійсно дають тріщини. Тобто ці всі питання ми вирішуємо лише гуртом з підприємствами, які мають власне повноваження на такі виконання таких питань. Звичайно, велику допомогу нам надає Червоноградська міська рада. В зв'язку з тим, що ми місто Соснівка, міста Червонограда, ми адміністративно підпорядковані місту обласного значення, тому вся майже інфраструктура знаходиться в місті Червонограді. І дякуючи міському голові міста Червонограда Андрію Залівському, депутатам Червоноградської міської ради, місто Соснівка отримує всі необхідні видатки, які потрібні. А що ви плануєте зробити в майбутньому для міста? Чи вже, можливо, запланували? Ви знаєте, що планувати на даний час для нашого міста, ну, це щось таке і фантазується, і реально дивлячись на речі, тому що зараз в Україні йде процес децентралізації, об'єднання територіальних громад,
І таким основним питанням, нагальним питанням, яке на даний час постало в нашому місті, це об'єднання територіальних громад. Поступила ініціатива села Сілець Сокальського району про об'єднану територіальну громаду з центром міста Соснівка. Навколишні села, які знаходяться біля Соснівки, мають бажання об'єднатися з Соснівкою в одну територіальну громаду. Звичайно, це ще є довготривалий процес і як соціально-економічного гатунку, так і юридичного гатунку питання повинні вирішуватися вище. Тому перспективи, звичайно, що міський голова може бажати, це тільки розвиток для міста і для мешканців. А що б ви хотіли змінити як міський голова в місті? Багато хочеться зробити для міста, для наших мешканців, але це питання, воно вирішується, і я думаю, в перспективі воно буде вирішене в користь соснівчан і нашого міста. А чим ви займаєтесь вільний від роботи час? Напевно, буде трішки смішнувато, але міський голова вільного часу немає, крім вихідних днів, які я можу приділити своєму онукові Ернестику. І я йому приділяю якнайбільшу увагу в ці дні. А чи є у вас хобі? Ви знаєте, в мене є хобі. Я в минулому спортсменка і танцювала, і вмію співати, можна так сказати. Звичайно, реалізувати себе на даний час важко, тому що насправді з часом трошки важкувато. А ось ви на такій серйозній посаді. А розкажіть, будь ласка, про яку професію ви мріяли в дитинстві? На сьогодні це справдилось? Ви знаєте, про посаду я не мріяла в дитинстві, тому що діти, напевно, ще не розуміють, що таке посада, що таке робота. Я мріяла бути вихователем в дитячому садочку або бібліотекарем. А як відреагувала ваша родина на те, що ви стали міським головою? Та як зараз реагує на те, що ви дуже багато працюєте? Свою трудову діяльність я, власне, розпочала в Соснівській міській раді з 1994 року, займаючи посаду секретаря виконкому та ради. І до цього часу я вже двічі була міським головою, перед тим секретарем виконкому і ради, тому маючи досвід, можливо, моя сім'я і моя родина це сприйняла як належне, тому що все втілене мною в життя Соснівки, воно, власне, було напрацьовано за ті всі роки моєї трудової діяльності. А чому саме ви вирішили балотуватися на посаду міського голови? Через те, що я багато років пропрацювавши в Соснівській міській раді і знаючи всі проблеми, які виникають в населенні нашого міста, проблеми, які є в комунальному господарстві і в загальному в місті, я їх знала, але втілити в життя їх тільки можна на посаді міського голови. У вас є команда, яка вам допомагає? Якщо є, то які в неї обов'язки? Так, у мене є команда, тому що без команди міський голова не може фахово вирішувати жодного питання. Є заступник міського голови Тимошик Надія Ярославівна, яка відповідає за комунальне господарство. Є секретар ради виконкому Куріна Наталя Миронівна, яка повністю забезпечує всю законодавчу базу і відповідає за всі питання, які стосуються, власне, як депутатського корпусу, так і виконавчого комітету. Тобто команда, яка працює завдяки злагодженій нашій роботі і єдиній меті, яка є, це, звичайно, перспективний розвиток нашого міста, заможнє життя кожного соснівчанина. І традиційно побажайте, будь ласка, щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх. Насамперед, для кожного, напевно, українця є одне побажання – мир в нашій Україні.
І, звичайно, для дітей, для юнацтва, підростаючого покоління здійснення всіх мрій та задумів, реалізації всіх проєктів, які напрацьовані ними. А для цього, звичайно, потрібна праця, праця і праця. Тому що терпіння і труд – все перетруть. Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам успіхів та творчого натхнення. Дякую. Підписуйтесь на наш канал Міксбум. З нами весело та цікаво. В нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. Бувайте!